Вітаю, я Василь Голованов. В місті розмовник сьогодні Микола Маламуш, екс-голова служби зовнішньої розвідки, генерал України. Микола Григорович, я вас вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Дякую вам і дякую Збройним силам України за те, що у нас є можливість записувати це інтерв'ю. Одразу про ситуацію на Сході хочу від вас почути, що відбувається під Бахмутом і в Соледарі. В першу чергу ми визначаємо, що Росія реалізує стратегічний план захоплення Бахмута і всієї Донецької області. Першочергово особисто Путіна було поставлено завдання до 1 січня захопити Бахмут. Але поставлено завдання конкретно Пригожину, який обіцяв, що його сили, в першу чергу вагнерівці і інші, здійснюють цю операцію. Навіть всі зусилля, які кинуті, не тільки вагнерівці, але і професійні сили, яких надзвичайно мало, це повітродесантні війська, морська піхота, додатково підкріплені ще спецназами, не змогли реалізувати цей план. Тому сьогодні для Пригожина наступив момент істини. Путін конкретно поставив завдання, не виконав до Нового року, відповідно, у тебе є ще шанс виправити ситуацію, але діяти нестандартно. Тому вибрали якраз формат захоплення Соледара, перекриття відповідно стратегічних трас поставки озброєння, техніки, боєприпасів до Бахмута і, зрозуміло, проведення рейду напрямку Бахмута і оточення наших військовиків в самому місті Бахмут. В даний момент фактично цей план не реалізується, як вони планували, навіть підкріпливши якраз позицію вагнерівців, хоча Пригожин говорить, що там крім вагнерівців нікого немає в Соледарі, ми бачимо, що йдуть надзвичайно потужні бої. Мало того, що вони не захопили Соледар, про що прозвітували, показали, що навіть знаходяться в якійсь шахті соляній. Там 200 кілометрів шахт і цих виходів маса. Тому можна де завгодно фотографуватися і говорити, що вони захопили щось. В даній ситуації і військове командування, і розвідка стверджують, що Соледар не захоплений, йдуть бої. Це дійсно, ми вимотуємо противника надзвичайно потужно. Кожен день до 500 представників агресора знищуються якраз на напрямку першого Соледар-Бахмут. Це якраз показує те, що фактично сили ворога щоденно знижуються. Але ще є конкретне завдання захопити це місто буквально ці два дні. Тому всі сили кинуті туди. Ми зрозуміло, поряд з 46-ї аеромобільною бригадою підтягнули туди сили засоби і зрозуміло, що їх наступальні операції на Соледар можуть перетворитися в послідуючі контрнаступальні операції наших збройних сил. Але для цього потрібна велика робота, дуже підготовлені системні маневри і зрозуміло неочікувані контрудари по вагнерівцям і іншим підрозділам, які діють в цьому регіоні. З метою не тільки їх вибити з Соледара або, наприклад, знецінити на маршрутах до Бахмута, але і можливо провести оточення і потужні удари, що переростуть в наступальні операції наших збройних сил. Але зараз пікова ситуація. Зараз вирішується питання, наскільки потужно ми зможемо здійснювати ті сили засоби противника, в першу чергу вагнерівців і професіоналів спецпідрозділу Російської Федерації, а тоді вже розгорнути потужні наступальні операції, підтягнувши нові бригади, батальйони, які зможуть виконати завдання на цій території, завдаючи колосальних втрат противника на всіх секторах. І коло Соледара, і Бахмута, біля Авдіївки, інших, так сказати, стратегічних напрямків. Включаючи Луганський напрямок, який може бути як проривний для наших Збройних сил України. Про роль Пригожина, якого ви згадали, я хотів вас спитати. Його значимість на момент зараз, ми пам'ятаємо його протистояння з Шойгу, з очільниками міністерськими військовими. Зараз призначення або повернення Лапіна, це означає, що позиція Пригожина похитнулась? Сьогодні вже Пригожин не продемонстрував активні, успішні операції, які він обіцяв Путіну. Він і Кадиру передбачали, що вони відповідають за Донецький регіон. А Путін, як ми пам'ятаємо, казав, що одна із цілей спецоперації – це захопити Донбас, то Донецьку, Луганську область. І Пригожин разом з Кадиром фактично провалив цю ситуацію, тому що все передбачалося в різні терміни, і крайній термін був, ще, як ми говоримо, Новий рік. Не вийшло. Підрив авторитету є. Пригожин посилається на різні об'єктивні причини, що там не поставляє Збройні сили озброєння, техніку, особливо боєприпаси. Пам'ятаємо його випади буквально тиждень назад, коли він говорив, що не забезпечив Шойгу, Герасимов. А це вже вказує на слабкість самого Пригожина.
І на цьому фоні ми пам'ятаємо, що декілька тижнів назад уже Путін альтернативно працює і повертається до військовиків. Тому що, знається, потужна сила, і не тільки силова, а лобістська в російському суспільстві, і, відповідно, спецслужби, які також являються третьою силою. І він ними маніпулює. З одного боку дає перевагу то Збройним силам, то спецслужби, які контролюють всі сегменти, то Пригожина Кадирова. В цій ситуації він почав передавати перевагу демонстративно військовим, провів колегію, затвердив нову стратегію, заявив про формування нових дивізій, корпусів, армій, особливо задіяння ВПК для армії. Пам'ятаємо, що вони працюють щодобово, три зміни, без вихідних. І зрозуміло, що ставка тепер наче робить на Збройні Сили України як стратегічний сегмент для закоплення нашої держави і протистояння країнам НАТО. А уже Пригожин з Вагнерівцем це можуть виконувати окремі секторальні завдання. Це дійсно б'є по амбіціям Пригожина. Тому сьогодні питання захоплення Солідару і рух до Бахмута – це фактично перспектива самого Пригожина. Чи він реалізується в політичному аспекті, військовому і, зрозуміло, економічному, захопивши території, захопивши шахти, от, всі так сказати, підприємства на цих територіях, і буде фактично монополістом в цій сфері. Чи провалиться і, відповідно, він десь буде ще виконувати якісь функції секторальні разом з своїми спецпідрозділами, але він не матиме такого потужного політичного військового впливу і не буде грати уже великі ігри в самій системі російської влади. Все більше інформації для нас позитивною лунає про надання нам озброєння наступального характеру. Скільки і коли це буде нам поставлено, не відкривається з питань безпеки, з питань безпечної логістики, це зрозуміло і правильно. Але на вашу думку, коли ці поставки дійсно зможуть нам допомогти так суттєво і переломити ход війни і строки деокупації, звільнення Донецької, Луганської областей, Херсонської, Запорізької, ми побачимо навесні чи інші строки, це літо, чи можливо навіть взимку. Актуальність поставки озброєння, техніки і боєприпаси, особливо акцентую увагу, вони на часі вже сьогодні. Чому? Тому що дійсно Росія поряд за тими атаками, які вона робить, використовуючи останні професійні сили на Донецькому напрямку, Запорізькому і демонструючи загрози з Білоруського фронту, вони сьогодні накопичують більш потужні резерви. Це реально, що до 200 тисяч чоловік, які вони не просто кидають бій, а готують. А це підготовка вже запасників, які мали вже якісь військові спеціальності, вони проводять навчання в новітній техніці, озброєння, про злагодження формують частини. Вони ще не такі мотивовані, не так сильно навчені, але все одно це велика кількість якраз представників будуть військового формування агресора, які будуть проводити наступальні, контрнаступальні операції. З іншого боку, задіяно ВПК. Тому і випускається не тільки, наприклад, там щотижнево по декілька ракет ХАТАМ-101, наприклад, за місяць вже їх декілька сот і інших. Реабілітація проводить, наприклад, Х-555, частково десь «Іскандери» поштучно, наприклад, «Калібрі». Це ще потенціал, який вони готують. Але більш потужний – це і реабілітація і танків, БТРів, ракетних систем, підготовка боєприпасів. Тому нам треба як можна раніше підготувати контрнаступальні операції. І недаром виступив Байден декілька днів назад і сказав, що якраз наступає кульмінація. А от кульмінація передбачає потужне і дуже негайна поставка озброєння техніки. Чому зараз активізувалися? І по бронетанковій техніці, і, наприклад, Франція, і Італія, наприклад, і Німеччина, і США, і Канада, і Британія вже челенджери готові поставляти біля там 40-50 штук. Тобто це вже можлива поставка сотень бронетанкової техніки. Це конкретний фактор, вказує на те, що Захід і наші союзники розуміють, що наступає вирішальна стадія, і вона повинна бути найближчі місяці. Тому поставка передбачається найближчі тижні, місяць, півтора, це з навчанням і введення їх в стрій. І я передбачаю, що середина зими, кінець зими і початок весни – це період наступальних операцій, коли ще Росія не змогла і не готова ще буде масово засовувати весь резерв, який вона готує. Якщо ми зуміємо провести
стратегічні наступальні операції на Луганську, наприклад, а тоді на Донбасі, а в перспективі завдамо удари по Запорізькому, Херсонському напрямку і погонимо до Криму. І при тому, що може бути панічні настрої в армії, це перспектива звільнення території. Но я ж рахую, що і допомога високоточної зброї, боєприпасами, технікою і системи ППО повинна бути уже на часі. Вона вже заявлена ще до зими. От ще до того, як поступали перші заявки і перші обіцянки. Раймштайн 20 січня, я думаю, буде одним із вирішальних для цих графіків поставки. Січень-лютий, це, я думаю, завершаючий етап, те, що обіцялося, сотні одиниць техніки, бронетехніки, артилерійських систем, боєприпасів, особливо підкреслюю, і більш дальнобійних ракет. І ще другий фактор, який запрацював і повинен бути потужним, додатковим, але може бути навіть і вирішальним, це наше ВПК, яке почав виробляти боєприпаси, ракети більш дальніх напрямків і навіть КБ-Луч до 1000 кілометрів, і морського базування можемо кораблі збивати, і на суші. Відповідно, і безпілотники, які діють уже в радіусі 800 і 1000 кілометрів. Це наше виробництво. Да, комплектуючі з Заходу поступаються, високоточне обладнання, оптика, наприклад, системи наведення, тобто радіолокації. Це те, що сьогодні вже підходить. Я передбачаю, що найближчі 2-3 місяці це повинно бути вирішальне не тільки для знецінення зусиль противника на підступах до лінії фронту. Це знищення складів, боєприпасів, командних пунктів, підтягування тих резервів на марші ще. Це дуже важливо, тому що ця ситуація більш ефективно діє, чим уже вони копаються на фронті або підуть в атаку. І тоді, відповідно, знищуючи ресурси, ми готові проводити наступальні операції, не очікуємо для ворога тих секторах, де ми матимемо потужну перевагу, її створимо на протязі, я фактично говорю, доби-двох, і можемо проводити тоді стратегічні комплексні операції. Не лобові атаки, я ще раз підкреслюю, а комплексні, знищуючи резерви, проводячи удари з флангів, проводячи якраз тилові удари, диверсії на різних комунікаційних форматах, коли противник буде розгублений. Але для цього треба тут точно підготувати всі ресурси, згрупувати тисячі наявні і ті, що поставляться, вогневі засоби, боєприпаси, які забезпечені, повинні бути не тисячі, не сотні тисяч, а мільйони одиниць. Не те, що ми поступаємо з Пакистану, там нам дають декілька сот тисяч снарядів калібром 155. Це тільки невеличкий додаток. Повинно бути сотні тисяч, мільйони, які забезпечать ефективний бій і знищення противника на полі бою і на лінії розмежування, і в тилах. Оце та перспектива, яка дасть нам можливість наступати. Це все планується, я передбачаю, і плануються ці великі операції. Про це я говорю. Залужний, що передбачають такі операції. Про це натякав і Зеленський. Я думаю, що воно буде реалізовано на практиці. Альтернатива, якщо ні, буде затяжний процес. Тому що Росія зуміє підтягнути резерви, вона стане в систему оборони, буде намагатися нав'язувати якраз свій сценарій на полі бою, а це якраз для нас затяжна війна. Нам це не підходить сьогодні, тому що це війна на виснаження, навіть складна війна. Нам сьогодні треба готуватися до активних, ефективних дій найближчі 2-3 місяці з перспективи звільнення території і викинуть ворога на протязі півроку максимум. Американський генерал-лейтенант у відставці Бен Ходжес в інтерв'ю свіжому сказав, що Україна звільнить Крим до кінця серпня, а потім скоро буде і решта. Микола Григорович, погоджуєтесь з американським колегою? Я погоджуюсь частково. Я знаю генерала Ходжеса дуже хорошо. Ми навіть обмінялися, так сказати, медальйонами генеральськими. Тобто ми розуміємо один одного в плані перспектив. Але я розглядаю більш так тверезо в плані реальних ситуацій на фронті. Один сценарій, коли ми дійсно підготуємо, як ми тільки що говорили, потужні наступальні операції на півдні, на сході. І саме головне, що це буде не просто відступ ворожих сил, як, наприклад, з Херсона, коли вони дружно відійшли. А коли ми несемо такі удари, тилові, флангові і фронтові, фронтальні, але і в тили вдаримо сильно, потужно, що в них буде паніка. Тоді, відповідно, буде рушитися фронт південний, ми будемо рухатися по південному цьому коридору, так званому, аж до Криму. Ми можемо валом якраз змістити, що там знаходиться на перешийку, і далі рухатися на Крим. В Криму фактично передумови для паніки є. Маючи оперативну інформацію по самому Криму, кримчани, і особливо ті, які приїхали з Росії, зараз дуже в невизначеному стані.
і думають, як тікати звідти. Тобто вже характеризує психологічну ситуацію. І військовики, навіть подумавши там укріплення, навіть на пляжах, воно просто-напросто з військової точки зору, це просто примітивно. Але ми бачимо, що іншого засобу в них немає захисту. Тому в випадку успішних наступальних операцій, якщо ми зуміємо це організувати, і панічних настроїв уже в військах масово, а тоді, відповідно, і режим уже буде ослаблятися в Москві. Оце вже перспектива, те, що говорить генерал Ходжес. Ми можемо зайти, дійсно, весною, звільняючи південні території, зайти потужно в Крим, висадитися десантом, можливо, на Кримський якраз півострів, і там вже рухатися далі. Тоді вже та паніка охопить весь Кримський півострів і військовиків Криму. Тому в даний момент є реальний сценарій. Він дійсно повинен бути успішний, але дуже потужно підготовлений, щоб ми не боялися за свої і фланги, і тили, як в деякій мірі ми говоримо про харківський напрям. Ми йшли потужно, але опасалися ударів з флангів, з тилів, можливо, оточень і тому подібне. Це все треба передбачати і формувати сили і засоби для таких дій. Другий сценарій, який ми говоримо, який не відповідає позиції Ходжеса, це те, що дійсно прийдеться складніше наступати. Противник буде все-таки створити нові рубежі укріплення, особливо на перешийку Криму. От і нам складно буде боротися якраз на цьому напрямку, тим більше Росія буде генерувати там надзвичайно, якщо розуміє, надзвичайно потужні вогневі засоби і не тільки гради, урагани, смерч, але і потужні системи балістичних ракет, кине туди «Іскандери», кине С-400, наприклад, от морське базування, відповідно, всі кораблі, літаки. Тобто буде моє момент істини для Путіна, що створити таку фортецю. Якщо ми дамо такі перспективи Росії, дійсно нам складно буде зразу взяти Крим. Оце пройде фазу, так сказати, можливо, визнати території до Криму, а тоді, якщо буде падіння режиму Путіна, тоді вже питання буде вирішитися політико-дипломатичним шляхом, але на фоні наших перемог на всіх територіях нашої держави. І послаблення режиму, а можливо і усунення Путіна. Тоді, коли оточення зрозуміє, що він програє, що прийдеться відповідати всім, і буде відшукувати варіанти, наприклад, і ФСБшники, і політики, і військові, як вести переговори з Заходом, з Україною, для того, щоб зберегти режим, але на умовах відсторонення Путіна і, зрозуміло, виходу з України, компенсації нашій державі і, зрозуміло, притягнення до відповідальності тих осіб, які відповідали, будуть здавати Путіна. Це той сценарій, який складніший, затяжніший. Розуміло, що він не так прогнозований, тому що Росія ще має резерви і можливість подавання їх буде залежати від того, наскільки ефективно будемо працювати на полі бою, наскільки нас ефективно будуть підтримувати союзники реальними діями, реальними комплексами, реальними боєприпасами і нові технікою озброєння. Хочу звернутися до наших глядачів. Якщо ви дивитесь нас зараз на платформі «Фабрика новин», то в описі під цим відео ви знайдете посилання на мій особистий YouTube-канал. Будь ласка, перейдіть, підпишіться. Це важливо для просування цього відео і каналу в цілому. І таким чином ви підтримуєте наш інформаційний фронт для перемоги України. Микола Григорович, якщо ось поставити за рангом по часу звільнення і деокупації наших територій, на вашу думку, в якому порядку будуть деокуповані і де першим замайорить український прапор? Це Луганськ, Донецьк, Севастополь. В першу чергу це Луганськ. Однозначно сьогодні питання про звільнення Луганщини в цілому, а Донеччини. І другий сектор – це Запоріжжя і Лівобережжя Херсона, і третій сектор – це Крим. От я думаю, що в такій послідовності ми матимемо і стратегічні успіхи, і якраз є реальна перспектива. Концентрація сил і засобів на сході надзвичайно висока з нашого боку, поряд з тим, що є противник, але і передумови наступальних операцій є надзвичайно сильні. Великі бої, великі навіть втрати, які йдуть, вони передбачають, що є можливість готувати паралельно ті наступальні операції і ті резерви, які будуть вирішальними для перемог. Тому Луганськ-Донецький напрямок, це може бути надпотужний для послідуючого війська Солідара, якщо ми зуміємо це перемолоти там всіх противників і далі рухатися, але неочікувано з інших секторів. От і зрозуміло, що Запорізький напрямок, якщо ми в цілому, але це конкретні сектори, які ми можемо подолати, також не лобуючи і не атакуючи в лобові атаки, а проводячи якраз потужні
нестандартні спеціальні операції, створюючи передумову для визволення Півдня. І якщо ми говоримо реально по Півдню, там може посипатися фронт. Для цього є передумови. Подолавши потужні опорні пункти, я ще раз підкреслюю, нестандартним способом, це вже мистецтво наших Збройних сил і сил спеціальних операцій, ми порушимо фронт, а далі там уже самі окупанти відчувають, що там фактично буде земля горіти під ногами. І під впливом наших Збройних сил України, вогневих засобів, і під впливом навіть вже партизан, які активізуються в період особливо наступу. Це вже буде фактично кінець отого групування. А тоді вже рух до Криму. Я думаю, що Крим і Севастополь також буде найближчій перспективі під нашим прапором. Але для цього треба вирішити два сектори – східний і південний, щоб тоді Крим вже був одним із факторів повернення його державі під впливом, в першу чергу, Збройних сил України. З'явилася інформація від Головного управління розвідки Міністерства оборони України, що в Росії з 9 січня обмежили виїзд з країни військовозобов'язаним, в тому числі обмежено придатним до служби. Відповідний наказ російська ФСБ надіслала до всіх прикордонних управлінь країни, а в Росії прикордонники знаходяться в структурі ФСБ. В тексті зазначено, що з 9 січня 2023 року з 0 годин 0 хвилин прикордонним управлінням ФСБ Росії забезпечити обмеження виїзду за межі території Російської Федерації громадян, які мають висновок про готовність до воєнної служби з категорії А, Б і В. Микола Григоровичу, це підготовка до повномасштабної мобілізації, чи це такий сценарій, схожий на білоруський, де Олександр Григорович всіх незгодних заганяє або в тюрми, або виганяє за кордони Білорусі. Ви зараз бачите, який сценарій, чи буде зараз і далі закручувати гайки Путін, надсилаючи так само або в тюрми, або в військомат, а далі помирати в Україні громадян Російської Федерації? Ну, за нашими оперативними даними, за період якраз війни з Україною, з Росії виїхало 3 мільйони 750 тисяч тих людей, які могли бути призвані. Це вказано те, що молоді люди в Росії не бажають воювати і тому тікають з Росії. Цей процес продовжується. Тим більше ФСБ передбачає, що йдуть величезні втрати. Вони на порядок збільшуються. І на Бахмут, і, ми говоримо, і Солідар, і на Півдні. Це від 500 до 1000 чоловік. А як ми говоримо, наприклад, деякі удари, які прямо знесіли, наприклад, противовчилищах по 600 чоловік. І свідчить конкретно, що це вбиті. І вже тепер росіяни зрозуміють, що жертви неминучі. І ФСБ передбачає протести, відповідно, в різних регіонах. З урахуванням того, що привозять уже вагонами вбитими. Прямо вагонами. Це не приховаєш. Тому перша складова зрозуміла, що перекрити рух всім, так сказати, можливим призовникам раз. З іншого боку, потужно взяти під контроль кожного учасника, який є на території, і сформувати якраз позицію залежності, і, можливо, сформувати резерв для нових призивів. Він може бути не всеохоплюючий, тотальний, а такий прихований, частково. Наприклад, строкова мобілізація, от зараз буде йти призив весінній. Це ще, наприклад, можуть набрати, наприклад, 300-350 тисяч, але під це брати інших. Проведення відповідних навчань, як вони правило проводять, запасників. Оце якраз та буде форма, але це підготовка до можливо участі в війні. Тобто вони будуть розширювати коло і не тільки залежності, а й призовників, учасників військових формувань. І ще один момент, вони тепер дали чітку роз'яснення, що строковики тепер уже підлягають і мають право приймати участь на території України в бойових операціях. Раніше це було начебто заборонено. Зараз це дали добро позавчора, і вони відповідно вийшли з нової концепції. Всі військовослужбовці, навіть молоді 18 років, малі хлопці, які ще тільки прибули, можуть вже бути кинуті в бій. Тому в даний момент це формат жорсткого стримування виїзду за кордон, контролю в військоматах, забезпечення контрозвідного контролю за всіма призовниками від маленької деревні, закінчуючи величезними містами, це вже стає основою для ФСБ, МВС Росії, Нацгвардії і військоматів. Тобто це формується ціла модель. Можливо, майбутні масштабних, так сказати, операцій і війни. В першу чергу вони рятуються для захисту начебто Росії, але ми розуміємо, це резерв для ведення масштабних військових операцій.
Я поки передбачаю, що може об'яв таких, що це загальна мобілізація не буде, тому що це збурить і населення Росії, і поки негативну перспективу, і зрозуміло, поки слабкість Путіна, що він не виконує відповідно тих обіцянок, які він мав, що він такий великий, що має резерви, що додаткових мобілізацій не буде, він заявляв, хоча вони проводяться системно, не припинялися. Але якщо об'явити, це буде вже удар по іміджу Путіна. Микола Григорович, я вам дякую за, як завжди, цікаву змістовну розмову. Дякую і глядачам. І нагадаю, що треба підписатися на YouTube-канал Голованов. Лінк на мій канал ви побачите в описі під цим відео. Микола Григорович, дякую вам. Слава Україні. Дякую, взаємно. Ну а глядачам ще раз подякую і бережіть себе і ваших близьких. До зустрічі.